Вже 23 жовтня. Шоу, яке приголомшить всю країну. Зустрічай. Нестримний Євген Кот. Волосся дибом. О, це Україна, дітка. Чуттєва Ксенія Мішина. Сльози були. Це так красиво. Прямолінійний Сергій Притула. Я завжди мав власну думку. Оце було мега круто! Та прості українці, які змусять нас пишатися. От наша впевненість в тому, що в країні буде нормальне майбутнє. Україна має талант на СТБ.